Я тут, щоб намалювати картину в пам'ять про свого найкращого чоловіка. Чому саме цю обрала? Тому що після його загибелі я впевнена, що він став в небесне військо, він став янголом. Він завжди був головний, він завжди знав, як треба зробити, як буде правильно зробити, і зато я його так бачу. Саме такими жінки пам'ятають своїх загиблих героїв-чоловіків. Вважають їх своїми янголами-охоронцями, тому саме так зображають захисників на художніх полотнах. Пані Мирослава розповідає, чому вирішила намалювати саме таку картину. Завжди відчуваю його присутність, завжди відчуваю його допомогу. Саме через якісь дії, через людей. І обрала таку картину, що як янгол обіймає дівчину, так? Тому я ніби так відчуваю, що це він завжди за моєю спиною. І так мені легше проживати цей біль, коли я являю, що він поруч. І так мені стає трошки менше страшно. Дружини загиблих військовослужбовців відвідали арт-терапевтичний майстер-клас у мистецькому просторі в Тячеві. Жінки малювали на картинах свої емоції, почуття та переживання. Цей проєкт реалізовується для жінок загиблих героїв, для матерів, для дітей, хто захоче взяти участь, щоб виразити свої емоції на полотні в пам'ять про свого загиблого героя. Їх ніхто краще не зрозуміє, ніж ті, хто має таке саме горе. Захід мав на меті допомогти жінкам завдяки мистецтву у процесі емоційного відновлення. Таке терапевтичне заняття провели вже в багатьох областях України, де є спільнота жінок, які втратили чоловіків і синів на війні. На Закарпатті такий захід проводять вдруге. Я почула ці слова від жінки загиблого, що вона думала, вона одна така, в неї однієї таке горе. Зустріла інших жінок і стало трішки легше. Вона змогла свої емоції вивільнити на полотні, тому що не все і не завжди можна сказати словами, і не всі тебе зрозуміють. Часто ми говоримо «тримайся, я тебе розумію». Ні, зрозуміє тільки той, хто також втратив близьку людину на війні. Працювати над цими полотнами доволі важко, адже перед тим, як почати малювати, жінки зі сльозами на очах згадують своїх найрідніших. Кожне полотно зображує не лише захисника, який загинув за Україну, а й те, чим він жив і що любив. Довгий шлях у нього, тому сходи, тому що він довго до того йшов і дуже скоро пішов. І то важко. Сказати більше як півтора року, як він загинув, але про це ще важко говорити. І не завжди виходить. А це малювання досить така непогана ідея, щоб трохи відволіктися. Пані Олеся каже, надала приміщення свого мистецького простору для проведення майстер-класу, адже розуміє важливість проведення таких заходів. Тут організатори створили затишну атмосферу, розклали мольберти, підготували фарби. Протягом 2 днів дружини та мами загиблих воїнів ділилися своїми історіями кохання та втрати, навчалися творчості. Свої емоції виклали на полотні. Через творчість хочуть якби закріпити чоловіка у своїй пам'яті. Творчість допомагає у всяких моментах, і в хороших, і в поганих. Малювати на полотні свою власну картину під керівництвом професійного художника – це дуже цікавий досвід, каже пані Тетяна. В кожній картині своя душа, бо за нею спогади про щастя, кохання і найріднішу людину. Цей проєкт, він про життя, про справжні історії кохання, про щасливі моменти з життя із загиблим героєм. Вони цими моментами діляться, знаходять собі сили жити далі. Насправді, надзвичайно велика честь бути знайомими з такими жінками, познайомитися, послухати їхні історії, поспівчувати і знати, що дуже багато цих жінок є серед нас. І ми мусимо пам'ятати і мусимо дякувати за те, що ми можемо жити далі завдяки їхнім чоловікам, чи синам, чи батькам. Кожна з учасниць створила власну історію кохання. Тепер про їхніх героїв дізнаються всі. За кілька тижнів в Ужгороді представлять регіональну виставку картин учасниць проєкту «Жива справжні історії кохання», щоб залучити громади області до підтримки сімей полеглих воїнів.